Ось так 30 учнів збирають свої речі та покидають стіни Вальдорфської школи, аби відійти на безпечну відстань і вберегти себе від ймовірної бомби. Проте це не чергове повідомлення про мінування школи, а всього-навсього тренування у рамках пізнавального уроку від рятувальників та медиків. А починався він так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 30. Після цього робимо два вдихи. Відкриваємо дихальні шляхи людини, закриваємо носа, робимо вдихи в рот і спостерігаємо за грудною клітиною, вона має підніматися. До Вальдорфської школи завітали поліцейські, рятувальники та медики Червоного Хреста, аби розказати школярам 7 та 8 класу правила поводження у надзвичайних ситуаціях, що можуть загрожувати життю та здоров'ю. 13-річний Назар на подібному уроці тренінгу був уперше. Хлопець уважно слухав фахівців, проте найбільше парубку запам'яталися правила надання першої домедичної допомоги, оскільки їх має знати кожен. Я вважаю, що цей урок був дуже важливий і саме така цікава і важлива частина – це була з наданням першої допомоги. Я вважаю, що і повинен кожен знати. Крім цієї медичної допомоги, мені запам'яталась лекція про евакування з дому, в якому пожежа. Я вважаю, що це теж так. І цікаво було, не нудно і інформативно. У зв'язку з хвилею масових замінувань, що вже майже місяць котяться країною та Кривим Рогом, такі заняття працівники екстрених служб вже провели для учнів 105, 41, 62, 22 та 99 шкіл. Учням Вальдорфської школи поліцейські розповіли, як поводити себе при евакуації під час повідомлень про вибухівку у навчальному закладі, та що загрожуватиме горе жартівникам, які зривають освітній процес. А рятувальники, в свою чергу, розказали, що робити, якщо у приміщенні відчули запах диму та як викликати службу порятунку. Наразі цієї теми, що у нас хибні замінування, ми розповімо дітям і про хибні замінування. А взагалі, то план у нас постійно один і той самий. Ми розповідаємо про правила безпеки життєдіяльності з різних напрямків. Медики з Червоного Хреста продемонстрували дітлахам, як допомогти людині, яка знепритомніла від отруєння чадним газом, та як правильно робити штучне дихання. Ногу згинаємо і обережно повертаємо постраждалого на бік. Таким чином відкриваємо трошки рот. Це потрібно для кожної людини, не тільки для дітей. Але ж у нас є такі випадки, коли діти більш уважніші для дорослих і на вулицях, і якраз діти більше надають допомогу дорослим, як побачать якась надзвичайна ситуація. Якщо якась бабуся, щоб дідусь сидить на лавочці, то дитина підходить і запитує: бабуся, вам не погано? А ми, дорослі, часто буває, пройдемо і не звернемо на це увагу. Тому ми навчаємо. Такі заняття рятувальники, медики та правоохоронці проводять на постійній основі протягом усього навчального року. Наступне цього тижня має пройти у режимі онлайн для студентів КНУ. Маріола Акуліч, Андрій Яковлєв, Перший міський.